Прикордонникам знову погрожують. Вперше про тиск на охоронців кордону стало відомо минулого року. Тоді, під час несення служби, невідомі особи двічі чинили психологічний та фізичний тиск. У першому випадку анонім погрожував розправою дільничному інспектору та його сім'ї у разі, якщо прикордонник буде перешкоджати його протиправній діяльності. До речі, військовики встановили його особу, але в другому випадку невідомі застосували зброю. Невідомими особами була обстріляна приватна будівля в населеному пункті ЧОП військовослужбовця. Значить, пошкоджено було транспортний засіб. Також тільки за те, що військовослужбовець відмовився сприяти в протиправній діяльності правопорушникам. Подібні інциденти двічі траплялися вже і цього року. Зокрема, минулого місяця водій авто, у якого вилучили транспорт за перевезення контрабандних цигарок, погрожував прикордонному наряду фізичною розправою. За погрози зловмисників чекає кримінальна відповідальність.